Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, як та чим ми підживлюємо квіти, які вирощуємо в вазонах, для того, щоб вони довго та яскраво квітнули. Давайте оглянемо і більш докладно за все поговоримо. Ми вирощуємо на своїй дачі дуже багато різних квітів в вазонах різних по об'єму. Наприклад, в цьому вазоні об'ємом 10 літрів у нас росте геліфрізум, росте ампельна петуня, вечірній аромат, росте вербена. Три різних рослини, але об'єднує їх те, що вони всі мають такі довгі пагани ампельного такого направлення. І з часом вони будуть звисати з цього вазону, який ми розмістили на залишках від дерева, яке колись тут росло. Справа в тому, що вирощування квітів та й інших рослин будь-яких в вазоні і просто в ґрунті суттєво відрізняється. Ми, коли розпочинали висаджування, звісно, розмістили в цьому вазоні родючий ґрунт. Він легкий, він структурований, він збагачений органікою. І на початках тут була достатня кількість поживних речовин для цих рослин. Але за час, що ці квіти ростуть в цьому вазоні, вони збільшились. За рахунок чого вони збільшувались? За рахунок того, що вони взяли звідси, і за рахунок того, що на них прийшло від сонечка процеси фотосинтезу. Ось з двох напрямків вони отримували живлення. Якщо зверху сонечко нікуди не поділося, воно постійно світить влітку, то ось тут вже невдовзі почне відчуватися брак елементів живлення для ось цих рослинок. Коли тут завершиться харчування для рослин, рослини почнуть жовтіти, почнуть затримуватись в розвитку, квітів буде менше і менше, і квіти будуть все більш такими блідими. Тому підживлення – це необхідна річ, яку ми періодично проводимо, особливо в другій, починаючи з другої половини червня. Також хочу показати вам ще діхондру. Ось так вона зараз почувається. Тут об'єм горщика 3 літри, росте одна рослина. Це срібний водоспад. Дуже класна рослинка, яку ми з вами будемо бачити в моїх влогових відео. Я буду обов'язково показувати в липні, як вона буде виглядати, в серпні, як вона буде. Це красивенна. Ось це сріблястий, я сказав, водоспад. Ось це зелений водоспад. Можете побачити, як вони відрізняються. Також в вазонах ми вирощуємо тут ще невелику кількість горщиків, залишки старого дерева, ми його попіляли, коли купили дачу, а ось це у вигляді такої підставки залишили саме для розміщення горщиків з квітами. Давайте їх коротенько поглянемо. Це бальзамін Олера, вони бувають різнобарвні, дуже красиві квіти. Це він ще на стадії нарощування зеленої маси, і коли він буде збільшиться, коли вже до своїх розмірів взагалі буде шапка така рости. Це у нас також бальзамін, і ось це бальзамін. Ось тут вони стоять так в тіні, тому що бальзаміни не люблять прямого сонця. І діхондра у нас також в вазоні росте. І ось ще два красивих вазони. Це ампельна петуня пандаліна. Чимось схоже вона на калібрахо. Якраз я зараз вживаю заходів по догляду, вичистив вже відквітнувші квіточки, які відцвіли, щоб рослинка мала такий зовнішній вигляд. І буду якраз проводити підживлення. Чим можна підживити? Я покажу декілька варіантів. Це повинно бути комплексне добриво з рівними частинами, щоб в добриві були і азот, і фосфор, і калій, і бажано мікроелементи. Ось добрива 20-20-20. І ось добрива розконцентрат 5-5-5. Можна тим підживлювати або іншим. Можливо, у вас є якесь інше добриво,
з рівними частинами по азоту, фосфору, калію. Так ось завдяки такому складу рослина не буде відчувати якоїсь нестачі по елементах живлення. Буде нарощуватись зелена маса, азот, калій буде квіти яскраві та багато, ну а фосфор відповідно буде допомагати розвитку кореневої системи. Єдине, що я ще буду додавати, і взагалі ми додаємо завжди Байкал-М. З розрахунку 25-50 мл на 10 літрів води, тому що Байкал-М – це ефективні мікроорганізми, ось так це розшифровується, ефективні мікроорганізми. І вони працюють в ґрунті, вони прибирають зайві елементи живлення, які залишаються, накопичуються і переходять в важкодоступну форму для кореневої системи рослин. Так ось, за допомогою цих елементів, мікроорганізмів, ми переробляємо важкодоступні залишки добрив на доступні для рослин. По-нормальному треба проводити підживлення раз на 10-14 днів одну столову ложку. Ось так. Беремо і на 10 літрів води. Але ми проводимо підживлення давати потрішки, половинку столової ложки або чайну ложечку на 10 літрів води, ось так приблизно, ось так, щоб було, ну, трішки менше навіть, на 10 літрів води. Давайте приготуємо зараз. І через один полив проводимо ось таке підживлення. Таким чином наші рослини завжди забезпечені потрібним для їхнього сталого розвитку живленням. І ще трішки Байкалу дамо. Байкал завжди така річ, що можна його навіть додавати при проведенні поливів на грядках, в вазонах, в теплицях або компост. Якщо спекотно, якщо рослина дихає посилено, то не менше ніж 1 літр ось цього розчину виливаємо на горщик об'ємом 10 літрів. Але дивимось по стану рослини, як вона почувається через деякий час після проведення такого поливу. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую, хто додивився його до кінця. Запрошую всіх підписуватись на мою сторінку в Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!